З 1 березня набрало чинності рішення Прилуцької міської ради про зони вільні від куріння. Ним передбачено, що на території міста Прилуки вводиться заборона вживання тютюну не лише в громадських місцях, визначених раніше законодавством України, а й в тих зонах, що окреслила міська рада. Список їх такий: Театральна площа, Центральна площа, сквер Дубинського, Соборна площа, майбутня площа Іосафа Білгородського, меморіал сквер Вічної Слави, парк Центру творчості дітей та юнацтва. Навіть попри те, що атмосфера цих місць всіляко сприяє курцям, і зручні лавки, і освітлення ввечері, і компанії часто збираються, віднині до цигарок тут зась. У списку вільних від сигаретного диму – автобусні зупинки, таксофони, під'їзди житлових будинків, дитячі майданчики, навчально-освітні заклади і 10-метрова зона навколо. Визначає рішення депутатів і ті громадські місця, де загалом курити заборонено, а от у спеціально відведених місцях – можна. Серед таких – заклади громадського харчування, торгівлі, в тому числі й ринки, приміщення підприємств, установ, організацій, органів державної влади. Усі ці об'єкти, згідно з рішенням, повинні бути обладнані відповідною наочною інформацією, а розмістити її у потрібному місці мають власники або балансоутримувачі. Мешканцям міста про зміст рішення повідомляли місцеві засоби масової інформації ще місяць тому. Більшість про нововведення знає. Я слышав, що в окремих містах, в общем, запрет. Знаємо. А звідки чули? Да, це і по радіо, і по телевізору спередимо. Масова інформація. Не знаю. Сам не курю, не знаю. Незнання законів не звільняє від відповідальності. А вона у випадку, якщо курця упіймали на гарячому у зоні вільні від куріння, виражається у певній сумі штрафу – від 51 до 340 гривень. За словами старшого інспектора по роботі з населенням та громадськими формуваннями міськвідділу внутрішніх справ Галини Грицинок, правоохоронці продовжуватимуть посилено контролювати виконання громадянами закону України про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення. Але штрафи з порушників з 1 березня стягуватиме не міліція, а адмінкомісія, що працює при виконкомі міської ради.